одному матчі? За весь турнір. За весь турнір. Більше 4 м'ячів. Так. Добро. Знімаєш, так? Друзі, 1 травня буде турнір про футбол проти глядачів. Ось антиексперт Бодя, і ми укладаємо з ним парі, що він за весь турнір не заб'є більше 4 м'ячів. Тобто, я кажу, що Бодя заб'є менше 4,5 м'ячів за весь турнір. Якщо я виграю, він буде кувиркатися. Якщо він виграє, то я кувиркатися. Ну, домовляємося на те, щоб по 10 кувирків. Ми готові з Вадимом по 10 разів кувиркатися. Якщо ні, то ти кувиркаєшся 20. Більше, якщо я забуваю більше 4, то кувиркаємось ми. Якщо менше 4, кувиркаєшся ти. Але ти кувиркаєшся 20, ми по 10. Окей. Хто перебуває? Я? Перебуваю. Бодіку контракт підняли, треба з цього зарплату почати. Зарплату підняли. Зарплату почали на карбованцями давати, вже на гривню перейшли. Фантеспер перший матч ще помучився, а потім почав грати, як завжди, сам за себе. Та давай попрощаємося з Славіком. Команда наша дуже добре зіграла. Ну, ми ж не дарма чемпіони. Золота голова. Правильно? Монтує, забиває. У вас не так в команді не є, так? Бодя, куди ці удари? Бодя, ми не в регбі граємо. Знов чоловік. Увага, сюди. Хорош. Я з кубком буду записувати. Я забив переможний м'яч у фіналі. На жаль, його не зняли наші оператори, але хоча... Ну, я думаю, глядачі нам повірять, що ми все-таки правду говоримо. Діло було так. Фінал прийняв головою м'яч в центрі, чітко направив його в сторону воріт суперника і забив феноменальний м'яч. Я думаю, просто... А воротар що в цьому випадку? Ну, воротар міг зловити, але він, я так зрозумів, я просто авторитетом, напевно, його затиснув, що він пропустив даний м'яч. Трохи вина воротаря, бо він з м'ячем, він мав його просто вибити, а він вирішив його зловити і з м'ячем зайшов прямо в ворота. А ти знаєш, що воротар – це син Віктора Павліка? Ні. Ти забив сину свого кумира? Забив сину свого кумира? Ну, Павлік мені подобається, а я не знав, що це син його, до речі. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Перемога! 1-1, є звук? Друзі, за свій фінальний гол... Ні, давай ще раз, скажу нормально. Друзі, за свій фінальний гол, який я забив в турнірі, мені подарували ось такий хороший м'яч, який поїде в Львівську область, село Мервичі. Я команді дарую цей м'яч за те, що я виграв. Я думаю, пацанам він більше знадобиться, ніж мені. Більше, якщо я забуваю більше 4, то кувиркаємось ми. Якщо менше 4, то кувиркаєшся ти. На жаль, програв. І от він м'яч, треба бити, треба бити! Добувай, добувай! Все. Програв, так треба виконувати, а що вдієш? Звичний анекдот від антиексперта. Приходить вболівальник до психолога, ну і починає йому всі свої проблеми розповідати. І психолог зрозумів, що він дуже любить футбол, дуже йому подобається футбол.
І психолог запитує: слухайте, а чому ж вам саме футбол так найбільше подобається? Є ж інші якісь види спорту, заняття і так далі. Він паузу взяв хвилину і потім відповідає, каже: знаєте, пані психолог, справа в тому, що вдома жінка на мене кричить, в магазині продавець на мене кричить, на роботі начальник на мене кричить, а на футболі я на всіх кричу.